чесно ты сюда. Сиди. Лежать там. Лежи. Від цих кадрів просто мороз шкірою. Компанія, захлинаючись сміхом, відверто знущається із жінки, яку запхали до багажника авто. Так, пошли, поїхали. Пряму трансляцію цього жахіття у соцмережі побачила мешканка шостки і одразу ж повідомила поліцію. Указаний населений пункт, куди прямували зловмисники на таксі, була оперативно направлена група реагування патрульної поліції. Наші співробітники швидко вирухали вказаний автомобіль та доставили пасажирів та водія до відділу поліції. Із багажника поліцейські витягнули налякану до напівсмерті 32-річну Ольгу. Жінку взяли в заручники, щоб зловити її коханого Сергія, так би мовити, на живця. Я їх боюся, угрожаючи. Вона говорить, значить так. Пригаю на таксиста, говорить, відкривай багажник. Пригаю в багажник, поїхали на Богданівку. Там його шукати, де він живе. Але викрадачі божаться жертви, саме вони хотіли провчити солодку парочку, яка дебоширила в дворі. Розпивають спиртні напитки. Я їм зробила замечання, що вийдіть відсюди. Він став мене оскорбляти. Стал мне угрожать какой-то расправой в сексуальном отношении. Я подошла к нему ближе, говорю, если ты еще раз так скажешь, я просто разорву тебе рот. І що тут почалося? Чолов'яга кинувся на 61-річну жінку з кулаками, вирвав у неї гаманець та зник. Пограбована викликала на підмогу онуку та знайомого. Коли вони примчали, подруга втікача все ще була на місці. Їй хтось так сказав, поїдеш в багажник? Вона говорить, да. Ну, то есть сама, добровольно. Ніхто її ні трогав, ні обіжав. Усе це Олександра, яка й знімала дике відео, розповідає абсолютно спокійно. Мовляв, ну що такого, що людину запхали в багажник? Через специфічний запах їхати з бранкою в салоні ніхто не захотів. Зітхає лише, що грабіжника вони так і не впіймали. Вона відкрила двор, этот дом. Ми так зайшли, заглянули, що ми будемо лазити по чужій квартирі, тим більше там не особо. Красиво. 48-річного Сергія таки затримали поліцейські. Вона почала плохо себе вести, ця жінка. Уберіть мусор, мусор там ніде. Все було убрано. Мені це не подобалося. Я вихватив барсетку, кинув. Потім я її забрав, отошов. Там було 100 гривень. Вразливому грабіжнику світить до 4 років за ґратами. Там він бував уже неодноразово. А от трійця викрадачів теж ризикує опинитися у тюрмі. За компанію може сісти і таксист, який дозволив запхати людину у багажник своєї машини.